Всіх, хто з нами на телеканалі Київ, це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій програмі будемо говорити про розвиток столичної сфери освіти. Дуже динамічним був минулий рік, ну от, зокрема, грудень місяць 16-го року. Дуже багато чого і відбулося, і заявлено було, і сказано було з точки зору перспектив певних дороговказів розвитку ситуації у році нинішньому, 17-му. От, власне, і будемо говорити, що було, що є і що планує влада столиці робити, здійснювати, реалізовувати у сфері освіти. Я із задоволенням представляю гостю нашої студії. Це Ганна Старостенко, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Пані Ганна, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Давайте трошки дійсно якось таку проекцію зробимо з року минулого. Дуже багато чого було і заявлено, і зроблено. І найголовніше, це було ухвалено бюджет. І ви сказали, коментуючи ситуацію, що рекордна сума була виділена у бюджеті міста на освіту. Назвали принаймні десь 10 мільярдів гривень. Якщо порівняти, що було, скільки виділялося, скільки зараз виділено, куди ці гроші будуть спрямовуватися, на які проекти, отут цікаво було почути. Прошу, будь ласка. Дякую, абсолютно вірно. Грудень був дуже насичений. По-перше, ми підбивали підсумки минулого року і планували, звичайно, свою роботу на рік 2017. І для нас надзвичайно важливо, що вже фактично третій рік поспіль, формально другий, освіта є пріоритетним напрямком не лише розвитку столиці, але і країни, зокрема. Так. Володимир Гройсман оголосив 2017 рік роком освіти. І децентралізація, тобто починаємо з місцевих громад і рухаємося в напрямку держави. Тому нам надзвичайно приємно, що другий рік поспіль саме бюджет освіти є найбільшим бюджетом, найбільшою статтею витрат у бюджеті міста Києва. Минулого року це була сума розміром 7 мільярдів. У 2017 році бюджет освіти складає 10 мільярдів, на 3 мільярди більше. Це кошти, які підуть в першу чергу на утримання наших шкіл, садочків, позашкільних закладів освіти, на комунальні послуги, на придбання всього необхідного, на ремонт, на будівництво нових шкіл і садочків, і також, звичайно, на реконструкцію тих, які довгий час не використовувалися за своїм цільовим призначенням. Тому у нас дуже багато планів. Минулого року ми відкрили 7 закладів освіти нових. На цей 2017 рік мер поставив завдання відкрити щонайменше 10 дошкільних навчальних закладів. Так. Ми на сьогодні вже склали перспективний план цих закладів і працюємо по кожному з них, щоб протягом року у нас і далі був чіткий курс на зменшення черги у наших дитячих садках, адже відомо, що сьогодні у місті Києві є черга в садочки, вона динамічно зменшується. Ще 2 роки тому черга складала 16 тисяч дітей, і на кінець минулого року вона складала 11 тисяч 134 дитини, сьогодні це вже близько 10 тисяч. Саме за рахунок того, що ми в кінці року відкрили декілька закладів, створили нові додаткові групи в тих садочках, де була така можливість, тобто більш раціонально використовуємо приміщення, причому ми залучаємо не лише кошти бюджету, але і позабюджетні кошти, наприклад, кошти німецького уряду. Ми минулого року відкрили 500 місць у різних садочках. Наступного, цього вже 17-го, ще 1500 сподіваємося відкрити. І сподіваємося, що дійсно протягом 2-3 років, як перед нами поставив завдання Віталій Кличко, у нас у місті Києві черги не буде. Усі будуть задоволені тією кількістю садочків, а також якістю послуг для того, щоб відправити свою дитинку. Пані Ганно, можливо, банальне запитання прозвучить. Не так давно у нас був в цій студії керівник апарату КМДА пан Бондаренко, і в нього як в юриста я цікавився, наскільки важко, наскільки взагалі вдається повертати оці, зокрема, дошкільні навчальні заклади, які, як ви сказали, використовувалися не те, що не за призначенням, взагалі ніяк не використовувалися, добивалися, якщо вже такою народною мовою говорити. І ви говорите про повернення, ви говорите
про будівництво нових. Що легше робити? Що ефективніше робити? Там, очевидно, юридична тяганина, а тут немалі фінанси для того, щоб будувати, що називається, з нуля. Чи це паралельно мають йти ці процеси? Ці процеси можуть йти паралельно, і все залежить від форми власності. У нас є садочки, які зберегли, слава Богу, свою форму власності. Тобто вони є комунальними, але в них знаходяться чи то СЕС колишні, чи то пенсійні фонди, чи то ще якісь державні структури. От зараз, в першу чергу, ми працюємо з цими закладами, тому що нам найлегше, скажімо, розселити своїх. Тобто це в першу чергу. Є такі дошкільні заклади комунальної форми власності, в яких знаходяться заклади освіти, приватні заклади освіти. Тут ми працюємо індивідуально, тому що ми розуміємо, що приватна освіта для нас є партнером. Вони на сьогодні теж беруть на себе частину наших функцій, державних чи міських. Вони надають послуги з освіти. І є, звичайно, низка колишніх комунальних садочків, які ми втратили через приватизацію і таке інше. Тут це вже дійсно складна юридична тяганина через суди. І на сьогодні є декілька на сьогодні відомств, які готові нам передати, якісь відомчі садочки, бо вони готові передати в комунальну власність, тому що саме, власне, не можуть утримувати заклад, то вони передають. Але є і інші приклади, коли просто перепродаються заклади, і тут дійсно тільки в юридичній, в судовій площині ми можемо вирішити це. Можливо, теж банально прозвучить запитання, але воно життєве. От ви говорите про чергу, да, про зменшення черги. Так. Було 16, стало 10. Це суттєвий прогрес в будь-якому випадку. Але життя воно стоїть на місці, будівництво воно триває, сім'ї молоді, діти народжуються. Черга – це теж такий плаваючий процес, правда? Тобто вона може бути, потім зникати, але ж гранична якась межа, очевидно, є, правда? Ну, не 10 же ж має бути, ну, можливо... Більше, звичайно. Так, так. Ми розуміємо, що взагалом створення додаткових місць для дошкільнят – це поняття комплексне. От, так. Абсолютно вірно. Тут ми будуємо нові, ми створюємо нові групи, будуємо нові садочки. Так, так, так. Ми також створюємо нові групи в тих приміщеннях, де є така можливість. Ми також підтримуємо приватну освіту. І на сьогодні ми, до речі, якраз розробляємо можливість надання компенсації приватним навчальним закладам, які виконують стандарт дошкільної освіти, для того, щоб із бюджету міста можна було компенсувати перебування дитини, киянина, в приватному садочку. Так. Тому що це теж може стимулювати створення приватних садочків. На сьогодні їх, на жаль, дуже мало, лише 46 на все місто, і це там перебуває лише 2,5% дошкільнят. Тобто дуже мало. Якби було їх більше, то було б певне конкурентне середовище, і ціни були б менші, розумієте? Тому ці приватні заклади, вони б змагалися за батьків, які можуть дозволити собі віддати дитинку в приватний навчальний заклад. І ціна б менша була, якість була краща. Тому ми зараз розробляємо також і механізм певної такої співпраці, компенсації з приватними навчальними закладами. Але це однозначно комплексне явище. І дійсно черга, ми не застраховані від якихось форс-мажорів, тому що, наприклад, у в 2013 році, до початку воєнних дій, черга складала лише 8 тисяч дітей. І от вона виросла фактично вдвічі саме після того, як розпочалися воєнні дії на Сході. До того була анексія Криму, і Київ прийняв 14 тисяч дітей. Із них це десь 4 тисячі дошкільнят. І ми прийняли рішення саме діток переселених родин приймати у садочки і в школи поза чергою, тому що батькам треба влаштовувати життя, шукати роботу. І швидко це робити, звичайно. Дуже робити оперативно, тому, звичайно, у нас був такий момент, коли в 2014 році черга зросла майже вдвічі. Ми це приймаємо як виклик і шукаємо різні механізми подолання цієї ситуації. Ну, от було 7, да, мільярдів, стало 10, і згадали ви прем'єр-міністра, як він відреагував на освіту. Я тут неодноразово в цій студії, спілкуючись з народними депутатами, наголошую, що без охорони здоров'я, без освіти взагалі майбутнього важко побачити. Тому що це такі сфери, які є фундаментом для усього. Є перспектива, що далі буде більше виділятися у столиці на освіту?
Очевидно, буде більше можливостей, правда? Я дуже оптимістично дивлюсь на цю ситуацію, тому що все ж таки освіта дійсно на сьогодні і охорона здоров'я є пріоритетними напрямками. Ми розуміємо, що це найкраща інвестиція в майбутнє. Це так. І ми розуміємо, що сьогодні також у сфері освіти задіяна третина киян, тому що фактично кожна родина має дитину, кожен думає про те, як влаштувати в дошкільний заклад, в школу, як забезпечити там перебування дитини в гуртках, в секціях і таке інше. Тому ми розуміємо, наскільки нагальне це питання. І, звичайно, ми вітаємо те, що на сьогодні збільшується зарплатня вчителів. І, звичайно, ми це закладаємо, до речі, зміни, які були прийняті Кабінетом міністрів про збільшення саме мінімальної заробітної плати. І це передбачено субвенцією освітньою, яку ми отримуємо з бюджету державного. Але вона забезпечує підняття заробітної плати лише для педагогічного персоналу загальноосвітніх навчальних закладів. Так. Ми, як відповідальна міська громада, саме Київська міська рада, то ми розуміємо, що ми не можемо залишити поза увагою працівників дошкільних навчальних закладів, позашкільних закладів освіти, профтехосвіти. Тому ми саме за рахунок коштів місцевого бюджету також вирівнюємо їм заробітні плати, щоб вони були відповідно до зарплати. Зараз вона зарплата так, я не цікавився так особливо, але більш-менш. Я до чого це веду? От, ми говорили з вами неодноразово в цій студії, коли ви брали участь в нашій передачі, про те, наскільки молоді вчителі, викладачі приходять працювати в школи. Ну, от в мене у сина в класі класний керівник 23 роки. Я це вітаю абсолютно. Тому що це молода людина, вона прийшла, вона з такими очима, от намагається з дітьми контактувати, працювати. Ну, це класно, коли молоді йдуть в школу. Я теж дуже підтримую цей процес. Молоді вчителі, так. Звичайно, у нас є наш Київський університет Грінченка, який готує педагогічні кадри для міста Києва, зокрема, також. І ми намагаємося саме завдяки цьому університету саме підтримувати молоду, свіжу кров в наших закладах освіти. І, звичайно, намагаємося їх стимулювати. Звичайно, тому що там невеличка ставка без там надбавок за вислугу років, за стаж, за категорію вчителя, то, звичайно, важкувато розпочинати. Тому на сьогодні у нас є певні механізми, як ми можемо підтримати такого молодого вчителя. Окрім того, що, звичайно, і муніципальна надбавка є. Окрім того, що ми прирівнюємо зразу молодого педагога, який приходить у школу, до педагога з 10-річним стажем, щоб у нього була вже надбавка, щоб якась була, знаєте, подушка для виживання. І з минулого року ми впроваджили іменні гранти Київського міського голови саме для працівників шкіл, дитсадочків. І ми підтримуємо конкретного вчителя, який приходить з цікавими інноваційними підходами або проектами в школу чи садочок. Тому ми готові підтримувати і далі таких вчителів, надавати їм такі персональні стипендії, премії чи гранти, які вони можуть, за допомогою яких вони можуть розвивати свої здібності і, звичайно, підтримувати, відчувати підтримку міста. Пані Ганно, така доволі резонансна тема була наприкінці минулого року. Спочатку багато хто злякався, скажу вам відверто, те, що я чув. Потім юристи деякі сказали, що, мовляв, з огляду на ухвалення деяких законопроєктів на національному рівні відкладається ця ініціатива, але як воно буде, побачимо. Але мені цікаво, що ви думаєте взагалі про цей момент як такий, що ректори вищих навчальних закладів та директори шкіл мали б, ну, ще остаточно невідомо, заповнювати електронні декларації. От що з цього приводу думаєте? Це дало би багато чого? Це було б цікаво, як мінімум? Зрозуміти, от який директор у нас там десь там в якійсь там школі, правда? Що він має, наприклад, да? Звідки він це взяв, правда? Я пам'ятаю дійсно, що після того, як з'явилася саме така ініціатива, щоб заповнювали декларації державні службовці, з'явилася зустрічна ініціатива, щоб усі заповнювали. Усі, хто працює принаймні в бюджетній сфері, отримує бюджетні заробітні. Ну, я завжди підтримую прозорість, і тому нічого тут поганого в цьому не вбачаю. Будь ласка, якщо є така ініціатива, то чому ні? Чим більше довірливі стосунки ми встановимо між громадою, скажімо так, між тими, хто працює в школі і хто туди дітей своїх відправляє, то, звичайно, це буде на краще.
Оскільки про освіту ми з вами говоримо, це абсолютно це ваша сфера, це ваша лінія, якою ви опікуєтесь і куруєте. Оскільки ще як депутат Київської міської ради, от лобі освітнє або розуміння серед депутатів Київської міської ради, оці два постулати, про які я сказав, да, охорона здоров'я, освіта, що без цього просто нічого не буде. Наскільки там є консолідована, так би мовити, позиція, що не політичні гасла виголошувати з місця і з трибуни, а взяти і не бігати по залу чи десь виходити, а проголосувати за важливі для киян рішення. Ви знаєте, ви мені всередині там орієнтуєтесь, ви звичайно, краще це відчуваєте. Прошу, будь ласка. Мені надзвичайно приємно, що от, що стосується освіти, я можу говорити відверто, у нас надзвичайно конструктивні відносини склалися з усіма фракціями, так. Тому що всі розуміють, наскільки це важливо, наскільки це пріоритетно. У нашій комісії Київради з питань освіти, науки, молоді і спорту представлені три представника від «Самопомочі», два від «Солідарності», один представник БЮТу. На жаль, немає представників від фракції «Свободи», але ми постійно з ними на зв'язку, і як під час особистих зустрічей, так і в сесійній залі під час дискусії і обговорення тих чи інших питань ми завжди досягаємо згоди. Мені надзвичайно приємно, що тут в цьому питанні, саме в питанні освіти, я можу сказати точно, що якісь політичні переконання, вони не стоять на заваді для того, щоб приймати рішення, які важливі дуже для освіти. Я не даремно сказав, що і грудень, зокрема, минулого року був доволі такий динамічний і ємний з точки зору різних подій. Завітали делегати дитячого парламенту Києва до Київської міської ради і передали меру Києва Віталію Кличку резолюцію, де міститься напрацьовані дітьми, власне, проекти та пропозиції щодо розвитку рідного міста. Наскільки це був взагалі захід цікавий? Ну і з точки зору цих пропозицій, що там було такого, ну, дійсно цікавого, що можна потім втілювати? Прошу, будь ласка. Нам надзвичайно важливо сьогодні формувати активну громадську позицію серед молоді. Mm-hmm. І ми вже 2,5 роки цим активно займаємося. Кожного року у нас приходять форуми з саме дитячого молодіжного самоврядування, шкільного самоврядування. І цьогоріч була прекрасна ініціатива саме на День місцевого самоврядування, який відзначається 7 грудня. Провести саме в сесійній залі засідання, отак, перше засідання нашого дитячого молодіжного парламенту. Так. І були обрані делегати, все було зроблено дуже професійно. Від кожного району були представники від різних школ, від громадських організацій дитячих. І дійсно було там були дітки з особливими потребами, були діти різного віку, навіть дошкільнята були. І резолюція, вона стосувалася, звичайно, прав саме дітей і свобод. І надзвичайно приємно, що діти опікуються дуже складними, на мій погляд, але важливими питаннями інклюзивної освіти, безбар'єрного середовища в закладах освіти, саме громадянської освіти для дітей, які ще не досягли виборчого віку. Була ініціатива саме щорічно проводити спеціальні навчання, тренінги і майстер-класи для саме з політичної освіти для дітей, які не досягли 18-річного ще рубежу. І це говорить про те, що сьогодні молодь дуже свідомо росте. Вони цікавляться тим, що відбувається в Київській міській раді, в Верховній раді, і навіть той факт, що ми готові діти якось, мабуть, участь брати, абсолютно, правда? Абсолютно. І активно, те, що вони прийшли, вони приймали рішення, вони голосували картками дуже серйозно. І мені здається, що це, звичайно, також запам'ятається їм на все життя. І я впевнена, що серед цих делегатів є майбутні депутати Київради, народні депутати, можливо, міністри. Я думаю, що це дуже важливо. Хтось із мудрих людей сказав, що майбутнє – це той проєкт, який робиться вже сьогодні. От саме це той проєкт, коли ми говоримо, що наше політичне майбутнє робиться вже зараз. Де шукати золоту середину між тим, що хочеться, і тим, що можеться? Бо пропозиції, я не даремно сказав, що були, да, і проєкти, і пропозиції. Ну, давайте згадаємо петиції. Люди багато чого вимагають, я так би висловився, або бачать, да, от такий шлях розвитку, такі напрямки розвитку. Але ж, очевидно, все впирається і в фінанси, і в можливості, правда? Де тут золота середина? Бо, зрозуміло, я от зараз скажу, пані Ганна, я хочу, щоб завтра там черг не було, там, ніде навпаки. Ви теж, очевидно, цього хочете, але ж
фактично це зробити швидко ж неможливо, правда? Так, звичайно, при прийнятті рішень мають враховуватися певні критерії і громадська думка обов'язково. Тому у нас на сьогодні є бюджет участі. І надзвичайно приємно, що сьогодні активно кияни голосують, ініціюють і голосують за ті проекти, які вони вважають важливими. Також, звичайно, є певні критерії. Це, от, наприклад, звичайно, Київ потребує дитячих садків. Але ми розуміємо, що побудувати новий садок коштує десь на сьогодні 80 мільйонів гривень. А відновити чи реконструювати старий з надбудовою одного поверху коштує десь 40-50, в два рази дешевше. Фактично, за ту ж суму можна два реконструювати. Звичайно, так. Тому ми, звичайно, ми розуміємо обмеженість ресурсу, при тому, що ми говоримо, 10 мільярдів гривень – це велика сума, але ми розуміємо, що потреба все одно більша. І ми виходимо тут з певних критеріїв, звичайно, вартості, актуальності, нагальності того чи іншого питання і розуміння думки громади. Наприкінці минулого року в одному з інтерв'ю ви сказали, у 2017 році міська влада продовжить системну роботу із сірою зоною сучасної освіти. Ви інспектуєте школи, ви бачите ситуацію зсередини. Деякі круті такі, я б сказав би так, були заяви і реакції і ваші, і мера на певні моменти. Ми з вами колись обговорювали, що і керівник району не так поставився, і директор школи якось так віднісся до ситуації, халатно, якщо так вже говорити. Що значить сіра зона? Наскільки в цьому корупція, ці всі ганебні речі, які були і, очевидно, є, наскільки в цьому плані йде робота? Прошу, будь ласка. 2,5 роки ми активно працюємо над тим, щоб дійсно зменшити оці батьківські побори. І дійсно, що найважче вдається, це, звичайно, змінити спосіб мислення людей, які по 30-40 років працюють у тих чи інших закладах освіти, і вони вважають, що це нормально збирати з батьків на все, що, на що їм заманеться. І на сьогодні дійсно у нас звільнено декілька директорів шкіл, там, де були такі кричущі випадки. У нас є факти, коли дійсно там, де були певні проблеми, ситуація змінилася, і батьківські фонди, які існували, вони стали прозорими, публічними. У нас на сьогодні кристалізувалася також батьківська громада, вони об'єднуються в асоціації, об'єднуються в громадські організації, які здійснюють дійсно професійний контроль за коштами. Це і громадська організація «Батьки СОС», як приклад, батьківський контроль. В кожному районі є свої батьківські комітети, районні і шкільні. Тому на сьогодні ми активно ведемо роботу, як з адміністраціями шкіл і садочків, так і з батьками, про те, що на сьогодні у місті Києві достатньо коштів у бюджеті міста Києва, і адміністрації шкіл і садочків мають працювати професійно, вчасно і в повній мірі формувати бюджетні замовлення для того, щоб ми могли забезпечити їх всім необхідним. А батьки, якщо вони хочуть допомогти школі, то вони мають здійснювати це в законний спосіб. В жодному разі не здавати, звичайно, в жодному разі не здавати готівку. Якщо вони хочуть допомогти, вони можуть створити свій благодійний фонд, громадську організацію, просто комітет батьківський і допомагати таким чином, щоб у них була повна прозорість і розуміння, яким чином вони допомагають і на яких підставах. З іншого боку, клас там хоче на екскурсію, очевидно, кудись поїхати, правда? Це коштує, звичайно, грошей. Батьки за. Тобто тут ще консенсус має бути. Абсолютно. Не так, що давайте, ми з вами вирвемо, з вас там вирвемо останнє, правда? Більш того, минулого року ми вперше виділили кошти на закупівлю малоцінних товарів, про що завжди скаржились як адміністрації навчальних закладів, так і батьки, що не виділялися кошти на засоби гігієни, на миючі засоби, на такі якісь речі, абсолютно, які дуже коштують небагато коштів, але вони дуже потребують. Кожна школа чи садочок потребує. І минулого року ми виділили такі кошти, загалом це 85 мільйонів гривень, приблизно кожна школа в середньому отримала 150 тисяч у грудні місяці на закупівлю таких от малоцінних товарів. Це може бути посуд, засоби гігієни, папір, все, що необхідно для щоденної роботи закладу. Садочок десь приблизно 40 тисяч гривень. І от зараз ми розпочали перевірки, що школи закупили, садочки, як це використовується. От минулого тижня я була з інспекцією в Деснянському районі і, наприклад, 812-го садочку я бачила, що вони закупили. І спортивний інвентар, і постіль вони закупили, і навіть невеличкі такі сніговбиральні машини вони купили, які там коштують невелику кількість грошей, там 5-6 тисяч гривень. Але принаймні я бачу вже на сьогодні своїми очима, на що витрачаються ці кошти. І дуже важливо, щоб це побачили батьки, тому що закладів багато.
І ми будемо зараз перевіряти усі райони, розпочали з Деснянського. Я ж вам радив колись в цій передачі, тільки не кажіть, які буде наступні, тому що ми це так, всі напрузі мають перебувати. Ну, звичайно, так, підготуватися можна. Не в тому плані, що підготуватися можна, просто так воно ви приїдете і побачите, ну, реальний стан справ, стан речей, реальну картину. Трошки менше 5 хвилин у нас до закінчення. Знову ж таки, якщо торкатися року, який минув, було створено атестаційну комісію з проведення державної атестації дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Ви очолили цю комісію. Що за комісія, яка мета її діяльності? Прошу, будь ласка. На сьогодні місто Київ здійснює оздоровчу кампанію для дітей, в першу чергу, пільгових категорій. І це дітки-сироти, напівсироти, діти, які пережили складні життєві обставини. Це діти з багатодітних сімей, малозабезпечених сімей. Минулого року ми витратили десь 47 мільйонів гривень на оздоровлення дітей. Цьогоріч ще більше плануємо коштів. Але ми хочемо, щоб ці діти отримували якісні послуги. Тому, в першу чергу, ми перевіряємо ті табори і центри відпочинку дітей чи оздоровлення, куди їдуть наші діти. А також на території міста Києва є табори, де відпочивають дітки. Можливо, навіть, якщо не ми, не місто закуповує путівки, але кияни купують путівки, так, для своїх дітей, то ми теж перевіряємо, обов'язково атестуємо всі ці заклади. Зокрема, наприкінці минулого року ми вже атестували саме оздоровчий табір «Артек», який сьогодні в Кущеводиці знаходиться. І, звичайно, у нас є певний графік, теж не будемо повідомляти про нього, коли ми протягом року приїздимо, перевіряємо і умови, і харчування, умови проживання, харчування, відповідність, скажімо так, ціни якості запропонованої, для того, щоб діти киян отримували максимально якісні послуги. Ну, от ви вже згадали, ми говорили з вами і про навчальні заклади, і про дошкільні навчальні заклади, і про інклюзивну освіту ви згадали. В одному, знову ж таки, інтерв'ю, говорячи на цю тему, ви сказали, для нас завдання номер один і справжнім викликом є переобладнати вже існуючі школи так, аби там могли навчатися особливі дітки. Наскільки в цьому плані йде робота, що вдається, що не вдається, ну це очевидно, вкрай складно це все, звичайно, зробити, але це вкрай потрібно водночас. Абсолютно вірно. Величезна кількість закладів. У нас сьогодні більше 1000 закладів освіти в місті Києві. Звичайно, всі нові заклади, які будуються, вони вже забезпечені безбар'єрним простором. Так, тобто вже враховано цей момент. Так, безбар'єрний простір і можливість навчання інклюзивного. Це ж не лише пандус. Це і спеціальні вбиральні, це і певного розміру двері, це і заїзди в клас, а в дитячих садочках це і спеціальні умови на тих же ігрових площадках, щоб дітки могли безперешкодно пересуватися. І тому, звичайно, для нас це надзвичайно важливо. Ми розпочали минулого року з того, що впровадили у тих школах і садочках, де є інклюзивні класи чи інклюзивні групи, в першу чергу, ставки асистентів. Це помічники вчителів, вихователів, які допомагають діткам з особливими потребами. І забезпечили їх, звичайно, заробітною платнею. Це більше 1 мільйона гривень. Ми на це витратили. Пані Ганно, у нас хвилина до закінчення. Ви ще до новорічних і різдвяних свят говорили, що міська влада підготувала десятки новорічних акцій для того, щоб зробити взагалі різдвяні, новорічні свята і цікавими і для гостей, і для дітей, і для киян, і для дорослих. Як взагалі, дуже коротко, все вдалося, все пройшло так, як планувалося? Ми якраз зараз підводимо підсумки новорічно-різдвяних свят. Завтра нас чекає Водохреща. Я всіх принагідно вітаю з цим святом. Бажаю завтра, у кого є для цього хист і, звичайно, відповідає стан здоров'я, пірнути в ополонку. Тим, хто ні, обов'язково зважати на правила безпеки перебування на воді в мінусову температуру. І хочу сказати, що у нас було дуже багато цікавих локацій. У нас було дуже багато акцій саме для діток, і безкоштовних, і для дітей з особливими потребами. Ми зараз підводимо підсумки. Загалом, ну, принаймні, задоволені. Загалом ми задоволені тим, що ми намагалися осягнути новорічно-різдвяними виставами, подарунками, цікавими заходами максимальну кількість діток. І прийняти також із Донецької, Луганської області. Ми прийняли також близько 2000 дітей протягом свят. Приїхали до Києва, відвідали головну ялинку, вистави
і, я думаю, запам'ятали це свято назавжди. Прекрасно. Пані Ганно, дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую за увагу всім нашим глядачам. Ганна Старостенко, заступник голови Київської міської державної адміністрації, була нашою гостею. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Зараз ми робимо паузу і зустрінемося з вами о 22:30. Будьте з нами.